Чекай, чекай, чекай. А ну-ка візьми отам цукерочку. О, дякую. Дякую. 77-річний волонтер Григорій Янченко з позивним «Дядя Гриша», який пересувається на кріслі колісному, приїхав у Рівне. Чоловік подорожує містами України, аби зібрати гроші на закупівлю дронів для військових. Героям слава! От сюди в дірочку кинь. Отак, а тепер візьми цукерочку. Отам. Григорій Янченко – волонтерець з 2014 року. За цей час він зібрав для Збройних сил України майже 8 мільйонів гривень. Спочатку чоловік робив благодійні збори у Херсоні, де проживав останні 56 років. Пригадує, коли російські війська окупували місто, їздив вулицями з синьо-жовтим та червоно-чорним стягами. Не страшно тому, хто нічого не робить. Страшно. Кожного ранку, виїжджаючи на свій маршрут, я завжди думав про те, що я виїжджаю як на мінне поле. Тобто я вранці виїжджаю, але не знаю, ти повернешся назад додому чи не повернешся. Страшно. Але на те ми і непереможні. У жовтні 2022 року Григорія Янченка евакуювали з Херсону у Запоріжжя, де він продовжував волонтерити майже рік. Потім чоловік вирішив збирати донати, мандруючи Україною. Я вирішив, як кажуть, їздити по містам України, зупинятися на тиждень десь у кожному місті, збирати і потім через кожних три поїздки по різних містах, на четвертий тиждень я їхав на схід і відвозив те, що я назбирав, і те, що я закупив, і відвозив військовим напередок. Ну, що вам сказати, що я можу просто сказати, що у мене під моєю опікою декілька бригад. От. І вони завжди чекають мого приїзду. У дяді Гриші ампутовані ноги та немає пальців на обох руках. Каже, усі травми – наслідки поранення, яке він отримав під час служби у радянській армії у 1968 році. Про цей період свого життя він воліє не говорити. Свій час, коли я проходив строкову службу, я служив в десантних військах. І це стало, як кажуть, іміджем спочатку 2014 року, це стало іміджем для мене і для людей, які мене зустрічають, які зі мною спілкуються. Тому десантні атрибути, які на мені, тобто тільняшка, берет, це, як кажуть, моє ще з давніх часів. У Рівному дядя Гриша буде упродовж тижня. Яке місто відвідує наступним, каже, поки не знає. Україна обов'язково переможе. Все. Коли це станеться, ну, це дуже складно відповісти на це питання, але переможе. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.